Доброго дня, колеги. Дуже важливий брифінг, і ви зараз розумієте, чому. Мене звати Іван Крулько, я народний депутат від фракції «Батьківщина». Ми дуже часто з вами говоримо про наших людей, які знаходяться в ув'язненні в Російській Федерації. Часто ми не знаємо долі цих людей. Незрозуміло, де ці люди перебувають, за якими звинуваченнями і, власне, скільки їх знаходиться в Російській Федерації. І бувають такі чудесні випадки, коли з пазурів цих російських агресорів вдається людям визволятися. Поруч зі мною стоїть Олег Яценко. Це є студент юридичного факультету Львівського національного університету Франка, який провів рік у російському полоні, який був там захоплений, який прийшов через катування і який зараз знаходиться тут. І я би хотів, щоб ви послухали Олега про те, як він попав, що від нього вимагали і, власне, як здійснювали катування стосовно цього мужнього хлопця, який витримав це і повернувся в Україну. Давайте послухаємо Олега, а потім я ще зроблю деякі коментарі у зв'язку з цією справою. Олег. Доброго дня. Минулого року я поїхав в Росію для того, щоб купити електротехніку. Офіційно перетнув російський кордон. Зразу на наступний день в готель прийшли працівники карного розшуку поліції для перевірки документів. Ніяких причин для цього не було. Вони викликали ФСБ. ФСБ дізналися, що я був активістом Євромайдану. Після того до мене поступила пряма вказівка. Я або виступаю по телебаченню з зізнанням, що мене направила Україна з ціллю проведення антиросійської діяльності, або мене це змусять робити. Я відмовився. Через декілька тижнів мене вивезли в ліс з мішком на голові, підвісили в наручниках за спиною на гак і декілька годин катували. Як правило, били в пах, в живіт, мішком з піском по голові. Ці катування завершились тільки тому, що до 10-ї години я мав бути доправлений в спецустанову, де знаходився за рішенням суду. Рішення суду було незаконним. Суд визнав, що я недостовірно заявив ціль візиту. Я заявив приватну ціль візиту. За рішенням суду було доведено, що моя ціль візиту туристична. Ці дві цілі не суперечать одна одній. Я зараз стою перед вами тільки тому, що зразу на наступний день після того, як мене катували, мене мали продовжувати катувати. Я розрізав собі вени і розрізав живіт. Я поставив їм ультиматум. Поки мені не дадуть можливості зв'язатись з адвокатом і з моїми рідними, я не дозволяю себе зашити. Крововтрата була дуже швидкою. Через 3 місяці для того, щоб виправдати такі свої дії, ФСБ на мене порушило кримінальну справу. З'явився свідок, який стверджував, що начебто рік тому я йому залишив якісь заборонені речі. Він добровільно видав ці речі. Я за освітою юрист і стверджую, що це повністю сфабрикована справа і невміло сфабрикована. Мені загрожувало до 7 років позбавлення волі. На щастя, в мене був професійний адвокат, підтримка нашого консульства, Міністерства закордонних справ, громадськості, і саме тому я зараз стою перед вами тут. Зараз в Росії в камерах знаходяться щонайменше 10 політичних українських в'язнів. Вони не мають ніякої можливості захистити себе. В Росії закон не працює. Ти в камері можеш кричати, можеш просити про допомогу, можеш писати скарги, але ніхто тебе не почує. Єдині, хто може врятувати цих українців або покращити їхню долю, це чиновники, які мають відповідний ресурс. Будь ласка, зверніть на них увагу. Нас 40 мільйонів українців. І це справа честі кожного українця підтримати тих політв'язнів, які зараз в Росії. Їх катують і вимагають явок, і вимагають зізнань в тому, чого вони не робили. Дякую, Олег. Шановні журналісти, я би дуже просив, щоб ви максимально взяли до уваги те, що сказав Олег, і показали це. Бо ми повинні чітко розуміти,
що дійсно Росія не просто фабрикує справи, вона фактично вбиває наших громадян у своїх буцегарнях. І те, що Олегу чудом вдалося врятуватися, навіть через те, що він пішов на такий відчайдушний крок, що почав просто різати собі вени для того, щоб припинити катування, це, знаєте, не кожному до снаги. І, власне, в таких умовах перебувають всі українські політичні в'язні. В тому числі наша колега, народний депутат України Надія Савченко, яка для того, щоб припинити всі ті знущання, фабрикацію справ, оголошувала голодування і голодувала більше 80 днів. Безперечно, що для України дуже важливо всі ці факти скрупульозно збирати. Ми повинні мати чітку і сильну доказову базу для того, щоб рано чи пізно у міжнародних судах російський агресор був засуджений і поніс законну і справедливу відповідальність за ті всі злочини, які вчиняються проти України і проти українських громадян. І більше того, така справа, як справа Олега, це вже є явна справа для Європейського суду з прав людини проти Росії за ті всі катування, які були вчинені проти цього хлопця, за незаконний його арешт. Вдумайтеся, йому сказали, що він неправомірно вказав чи неправдиво вказав мету поїздки. Він вказав приватна мета, а йому сказали, що це була твоя не приватна, а туристична. Скажіть, в чому різниця? І за це він рік просидів у в'язниці, пройшовши такі нелюдські катування. Ось в чому полягає справжній режим Путіна, який ми повинні викривати і вчергове показувати. І у зв'язку із цим домагатися того, щоб міжнародне співтовариство прийняло до уваги список Савченко. Всіх тих людей, які вчиняли злочини проти Савченко. Цей список ми доповнимо тими слідчими, прокурорами і суддями, які є причетні до справи Олега Яценка. І я вважаю, що тільки в такому контексті ми повинні діяти в усіх міжнародних інституціях, захищаючи кожного українського громадянина. Дякую, Олег, за твою витримку і дякую за увагу. Зараз запитання. Українські національні новини, Анвер Деркач. Пане Крулько, як ви оцінюєте діяльність українських дипломатів? Як вони застосовують існуючі правові міжнародні механізми для звільнення наших в'язнів? Тому що 14 місяців до Миколи Карп'юка український консул потрапити не може. Чи існують правові механізми для того, щоб цю ситуацію змінити? Дякую. Дякую. Вибачте, я називав Олег Юрій. Юрко, пробач, що помилився в твоєму імені. Я вам дякую за запитання. Я вам хочу сказати, в якому взагалі в умовах працює українське посольство, тому що періодично туди їжджу у зв'язку з справою Надії Савченко. В нас зараз відкликаний посол для консультацій. Це сталося відразу після російської агресії проти України. Фактично посольство там працює не в повній мірі, як би це повинно бути. І це є нормально, враховуючи російську агресію проти України. Але натомість ті люди, які є, зокрема консул Брискаленко, я хотів би сказати, що це є професійна людина, яка добре виконує свою роботу. І ми це бачимо по тих його зусиллях, які він здійснює по справі Надії Савченко і по справах інших українських в'язнів, в тому числі і Юрія Яценка. Справа була предметом також захисту з боку нашого консула Брискаленка. Зверніть увагу, що він був достатньо обмежений в своїх можливостях. І дійсно не завжди російські так звані правоохоронні органи надають йому можливість професійно виконувати свої обов'язки. Вчиняються штучні перешкоди. Але незважаючи на це все, якщо справа здобуває публічне огласку, тоді все-таки йому надають можливість принаймні як консулу зустрітися з ув'язненим і таким чином спробувати захистити свої інтереси. Але в тих умовах, в яких вони працюють, я хочу сказати, що українські дипломати виконують максимально свою роботу, як вони можуть це робити. Юрій. Завдяки консулу Брискаленку я зараз стою перед вами живий. Дякую. Дякую. Дякую вам, журналісти. Все найкраще.